Микито, як ти провів канікули? Стільки всього сталося. Я піднявся на Говерлу, купив рюкзак, купався в річці, спостерігав захід сонця з вершини гори. Я зовсім заплуталася. Розкажи ще раз за порядком. Як зробити розповідь зрозумілою і цікавою, ти дізнаєшся на цьому уроці. Розповідь – це висловлення про події, що відбуваються, відбуватимуться чи відбувалися в певній послідовності. До тексту розповіді можна поставити запитання «Що сталося?». Такий текст складається з початку події, її розвитку та завершення. Щоб пов'язати частини розповіді, використовуємо слова, які передають послідовність дій. Спочатку – спершу. Потім, відтак, пізніше, після цього, згодом, тоді. Нарешті, наприкінці, на завершення. Тепер я розібрався. Щоб розповідь була зрозумілою, треба розставити дії у правильній послідовності. Спочатку я купив рюкзак. Потім піднявся на Говерлу. Після цього спостерігав захід сонця з вершини. Наприкінці походу скупався в річці біля підніжжя гори. Тепер усе чітко і зрозуміло. Прочитай розповідь Галини. Виділи частини тексту. Початок, розвиток та завершення події. Укажи слова, які передають послідовність дій. Як я знайшла нове хобі? Усе розпочалося на Різдво, коли мені подарували книгу. Спершу я трохи засмутилася, адже не люблю читати. Потім погортала сторінки із чорно-білими ілюстраціями. Це була манга, японський комікс. Мене зацікавили малюнки, і я поринула в текст. Настільки захопилася розповіддю про дівчинку-чаклунку, яка навчається магії, що не помітила, як настала ніч. Після цього я спробувала створити власну історію, записала її та намалювала ілюстрації в нотатнику. Моїм подругам сподобалося. Ось так я знайшла нове хобі. Минув рік, і знову прийшло Різдво. Цього разу я з нетерпінням очікую на особливий подарунок. Хай це буде манга! Перевір. Текст складається з трьох частин. Початку, розвитку та завершення події. Послідовність дій передають такі слова. Спершу, потім, після цього, цього разу. Як скласти розповідь? Зрозуміло! Цікаво! Подумай, хто буде героєм або героями твоєї історії? Що відбуватиметься, тобто про яку подію ти розповідатимеш? Де це відбуватиметься? Коли? За яких обставин станеться ця подія? Тепер розподіли подію, про яку розповідатимеш, на окремі дії і розказуй про них, переходячи від однієї до іншої. Пов'язуй частини розповіді словами, які передають послідовність дій. Склади розповідь за поданою інформацією. Хто буде героями розповіді? Галина і Микита. Що відбуватиметься? Костюмований фестиваль «Черешнево». Де відбуватиметься подія? У місті Мелітополь, у бабусі в гостях. Коли це станеться? У неділю в червні. З яких дій складатиметься подія? Гостювали в бабусі, дізналися про фестиваль, виготовили прикраси для себе, взяли участь у святковій ході, милувалися черешневими картинами, скуштували варення. Склади розповідь за поданою інформацією. Ось яка розповідь вийшла. Минулого літа Галина і Микита гостювали в бабусі в Мелітополі. Виявилося,
що в червні проходить традиційний костюмований фестиваль «Черешнево». Вирішили підготуватися і Галина з Микитою. Спочатку придумали, як прикрасити свій одяг, потім змайстрували великі червоні ягоди черешні на шпильках. Недільного ранку, одягнувши стильні прикраси, діти з бабусею відвідали свято. Спершу пройшли урочистою ходою разом із багатьма нарядними містянами. Після цього милувалися картинами, виготовленими з ягід різних кольорів. На завершення скуштували духмяного черешневого варення, звареного в великому казані на центральній площі. Додому повернулися втомлені, але щасливі. З тих пір залишилися теплі спогади. Як добре, що черешня має своє свято! Зверни увагу на слова, що передають послідовність дій. Спочатку, потім, спершу, після цього, на завершення. Добери заголовок, щоб зацікавити розповіддю. Заголовок може бути таким: як Галина і Микита на свято черешні потрапили. Спробуй скласти розповідь про себе. Для цього подумай, яку історію з власного життя ти хочеш розповісти. Можливо, про зустріч із друзями, або родинну поїздку, або шкільне свято. Обери щось цікаве і захопливе. Вирішуй, хто, крім тебе, буде героєм твоєї історії. Що саме, де і коли відбуватиметься. Розкажи про дії в певній послідовності. Запиши свою розповідь. Добери заголовок, що привертає увагу. Твоя розповідь дуже цікава. Оприлюдни її у коментарях до нашого відео з хештегами «Розповідь Пістація Укр». Тепер ти знаєш, як скласти зрозумілу і цікаву розповідь. Запам'ятай! Розповідь – це висловлення про події, що відбулися в певній послідовності. До розповіді можна поставити запитання «Що сталося?». Такий текст складається з початку, розвитку та завершення події. Частини розповіді пов'язано словами, які передають послідовність дій. Спочатку – спершу, потім – відтак, пізніше, після цього, згодом – тоді, нарешті – наприкінці, на завершення. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом! Учімо українську разом!